Як побудовано різдвяну пісню в прозі. Повість складається з п'яти розділів стров. Перший з них виступає своєрідним прологом або за співом до сюжету. Тут читач знайомиться з головним героєм, дізнається про час і місце дії, а також про мету майбутньої фантастичної мандрівки. Три наступних розділи, подібно до куплетів пісні, мають схожу будову. У кожному з них. У визначений час з'являється певний привид, разом з яким луч здійснює подорож у певний період свого життя. Кожна така мандрівка спричиняє важливі зрушення в його душі. Після останньої подорожі герой переживає нове народження. Про це йдеться в п'ятому завершальному розділі. Тепер свято Різдва набуває для скруджа глибокого особистого змісту, показуючи, як його скам'яніла душа відроджується і розквітає милосердям, як наповнюється жагою творити добро і знаходить шлях до справжнього щастя. Письменник утверджує віру в силу гуманізму, тобто щирої любові до людини та поваги до її гідності.